Ініціатива співати гімн у школах, от яка запроваджена вже у Дніпропетровську і у Києві, чи буде Інститут пам'яті якось цю ініціативу впроваджувати в інших містах? Ми маємо ретельно вивчити це питання з психологами, з вчителями і фахівцями, які можуть про це належним чином. Наразі у мене немає відповіді, чи доречно це, чи це призведе насправді до бажаного ефекту. Я б насправді це питання ще вивчив. А ваша власна думка якась є з цього приводу? Ну, я як педагог вважаю, що будь-які інституціоналізовані форми або так зобов'язкові, вони переважної більшості матимуть скромний ефект. Тобто те, що от така практика у Сполучених Штатах, у країнах Європи, все ж таки Україна відрізняється, і чи там вона теж не має такого результату? Давайте не займатися необґрунтованими узагальненнями. Є різні штати, є різні практики, є різні школи, є різні європейські країни. Тому для того, щоб професійно про це говорити, треба вивчити цей досвід і обговорити його. Зараз відбувається, така недостатньо осмислена дискусія. Тобто хтось каже, оце погано, хтось добре, мало хто опирається. А на висновки вікової психології, висновки вчителів, на міжнародний досвід, де це спрацьовує, де не спрацьовує, в яких штатах це використовується, в яких школах використовується, чи дає цей ефект, як діти себе поводять, чи вони дійсно співають, чи це сприяє. Це глибоке насправді питання, значно глибше, ніж зараз воно мусується в соціальних мережах. Я за те, щоб це вивчити належним чином. Ви сказали, що у Києві планується якісь зміни назв, що саме? От можете таких основних моментів по деколонізації, які вже можуть найближчим часом відбутися? Ну, у нас на контролі це, наприклад, міст Патона з гербами відповідно Радянського Союзу. Ми обговорюємо зараз з декількома громадськими організаціями спільний проєкт по пам'ятнику Щорсу. От. Я знаю, що є окремий інтерес в громадських організацій і навіть в окремих підприємців допомогти з прибиранням герба з статуї Батьківщини Мати. Але знову ж таки, це питання, яке теж потрібно виважено, ретельно вивчити, дослідити, як це зробити, щоб там відповідно із громадою було порозуміння і з не потрапити в якусь халепу з порушенням законодавства про охорону культурної спадщини. Це дуже важливо дотриматись всіх цих процедур, щоб це було цивілізовано, і тоді це буде навіки. Щодо Щорса, який взагалі там варіант то можливий? Декілька варіантів. Можливо, його демонтаж і постановка в парк монументального мистецтва, якщо такий парк буде створюватися. Можливо, переозначення його, там, наприклад, зміна монументу тимчасова, яка не руйнуватиме його, але приховуватиме, наприклад, там темний вершник, да, проєкт називається, громадська організація, яка запропонувала його змінити. Ну, це насправді цікавий проєкт, але знову ж таки, ми вивчаємо пропозиції зараз, які надходять, і будемо відповідно звертатись до Київської міської влади, яка, власне, опікується ним. Я просто до чого, що ці речі не треба гарячкувати, там, розмахувати кувалдами. Якщо ми хочемо, щоб нацистські і комуністичні тоталітарні режими ніколи не з'явилися ні в Європі, ні в Україні, ніде, ми повинні це дуже виважено, з глибоким заміром робити.